Усім привіта, з вами Цвібель. Як я обіцяв в якомусь зі своїх минулих відео, я хочу зробити огляд на камеру, яку також замовив у магазині Семерка, чи Сімерка, чи як вона називається. Так, камера фірми Xiaomi, моделі Midja Home Smart Camera 1080p Basic, і ось тут ви бачите модель, один з двох варіантів. Фотографії зараз я вам покажу прямо ось тут. Ось виглядає вона якось приблизно так, дана камера. Я не можу показати саме свою камеру, оскільки на момент початку запису даного відео я цю камеру вже підготовлю, так би мовити, до огляду зсередини. Оскільки я хочу її ще й досконально вивчити саму її структуру, тобто саме апаратне забезпечення, яке забезпечує її роботу, і спробувати її прошити шляхом прямої прошивки. Ну і нарешті записати нормальні таймлапси. Отже, камера виглядає ось так. Я сподіваюся, вам нормально видно. Ось так приблизно вона виглядає. От. Все як у стилі Xiaomi, в білих тонах, в білих кольорах. Як бачимо, тут такий масивна така основа для запобігання там перехилянню і можливому падінню при будь-якому нахилі на будь-який кут. На передній стороні можна бачити круглу таку частину із прозорого пластику, і в центрі об'єктив. Нижче за об'єктив розташовано двокольорний світлодіодний індикатор. Тут ви бачите, він світиться синім кольором, а я на своїй камері помічав, що він блимає червоним чи то оранжевим, оскільки там чомусь чогось не вистачає даній камері. І тут, до речі, не видно, зверху над об'єктивом розташовано також якийсь отвір, і там, здається, мікрофон. Але про це дещо докладніше, дещо пізніше. На задній частині ви можете бачити отвори, в яких, за якими, точніше, розташовано динамік, через який можна відтворювати певні звуки. Також, коли я вперше ввімкнув свою камеру, вона на мене, як мені здалось, поматюкалась китайською мовою, жіночим голосом. Я не можу точно сказати, чи матюкалася вона, чи про щось повідомляла, чи щось просила у мене, оскільки я не розмовляю китайською і не розумію абсолютно нічого. Я ніколи не розумів людей, які говорять японською або китайською. Також тут можна бачити отвір, в якому ховається кнопка Reset. Чи то для апаратного перезапуску вона, чи то для скидання настроїк, мені поки що невідомо. Вочевидь, для скидання настроїк, оскільки там при натисканні в робочому стані і утриманні камера також щось балакає, вже дещо інші фрази, наскільки мені здалось. А якби дана кнопка була з'єднана із піном процесора на перезапуск, тобто для апаратного скидання, то камера просто-напросто перезапускалась би. Також у нижній частині цього круглого об'єкта ви можете бачити кабель, втикнуто сюди. Там розташовано роз'єм мікро-USB для живлення. Згідно з характеристиками камери, їй потрібно для живлення 5 вольт, 1 ампер. Тобто споживає вона так непогано, 5 ватт. До речі, при підключенні, там, на етапах ініціалізації, там, перевірки, завантаження системи, можна почути, як у камери клацає затвор. Звучить дещо стрьомно. З протилежного боку бачимо отвір, за яким ховається слот для microSD карти. Вочевидь, туди записується там відео, фото, ну, загалом ті матеріали, які там за командою або за таймером, за сигналом таймера камера засняла.
Про це також дещо докладніше, дещо пізніше. Приблизно так виглядає все те, що було всередині коробки. Сама коробка також була обтягнена заводською плівкою. Вочевидь, в Україні її не розпаковували. Отже, тут ми можемо бачити, власне, самі елементи пакування. На зовнішньому елементі пакування, як бачимо, все китайською, і лише згідно з картинками можна побачити, що це камера і деякі її характеристики. Жодного слова англійською, чи тим більше українською, немає. На задній частині коробки тут зараз сфокусуємось. Так, ну, я спробую прочитати те, що тут бачу якісь знайомі слова, словосполучення і символи. Отже, тут вказана модель, мабуть, споживання 5 Вт максимум. Так, далі у нас іде 5 Вольт 1 Ампер, якийсь ідентифікатор, Wi-Fi 802.11 BGN, ну, загалом, як практично всі сучасні Wi-Fi пристрої, які працюють на 2,4 ГГц. Так, також тут щось написано про microSD карту. Здається, максимально 64 ГБ, клас 10 NAS. Це щось стосується місця збереження файлів. Ну, тобто можна використовувати камеру як NAS, ну, тобто як сервер там якийсь, ну, загалом щось таке. Також тут щось написано про Android 4.0 і iOS 8.0. Далі йдуть якісь невідомі китайські символи. Стосовно Android і iOS, вочевидь, мається на увазі, що тут для керування даною камерою необхідно встановити на свій пристрій під керуванням Android або iOS програму. До речі, я її шукав у Play Market, вона займає 100 з чимось мегабайтів, і це я вважаю занадто багато, будемо так казати. Також в коробці є інструкція, на якій зображено лише китайську камасутру, яку ви ось можете бачити. Жодного слова англійською, а українською там тим більше. Також якась табличка. Про елементи даної таблички не можу нічого сказати, оскільки китайської, на жаль, не знаю. Також в комплекті йде ось такий от зарядний пристрій. Його характеристики, я сподіваюся, вам видно. Але оскільки не може камера сфокусуватись, я зачитаю. Тут написано також все китайською. Там все по стандарту. 5 вольт, 1 ампер максимум може видавати. Сама зарядка має штекер micro-USB. І вона призначена для використання із китайськими розетками. Перехідника на євро-розеток, на євро-розетки тут в даному комплекті відсутня. Камеру я вам не показував, оскільки вона підготовлюється, так би мовити, до іншого типу огляду, огляду зсередини, до якого ми зараз, так би мовити, і перейдемо. Стосовно певних складнощів з роботою з даною камерою, а камери можна віднести також необхідність встановити програму спеціальну на свій Android або Apple смартфон. От дивіться, зараз у мене ця камера наполовину розібрана і підключена до живлення. Якби я не відключив від основної плати динамік, то вона б з певними інтервалами матюкалась би китайською мовою. Отже, вімкнена камера. Зараз, одну секундочку. Вімкнена камера. Ось, як ви можете бачити, вона створює Wi-Fi мережу, яка називається Media Camera V3 MIAP 8016. Якщо ми до неї підключимось, то нам присвоюється
IP-адреса із адресного простору, з адресного простору 192.168.14.0, і основний маршрут буде 14.1. І, здавалось би, можна перейти за цією IP-адресою для входу в інтерфейс, або за цією адресою на порт 8080, але не так сталося, як гадалося. Навіть використання програми, яка сканує всі порти Nmap, як ви можете бачити, що всі 1000 просканованих портів, на яких могло би щось бути, це достатньо розповсюджені порти, достатньо розповсюджені широко використовувані протоколи. Як бачите, 1000 тих портів, які сканує зазвичай за замовченням дана програма, вони всі закриті. Отже, необхідно поставити там якусь іншу прошивку. Я пробував там ставити інші прошивки за різними, так би мовити, інструкціями, але поки що нічого не виходило. І одна з інструкцій говорить, що необхідно застосувати прямий запис у SPI-флешку за допомогою програматора. Саме цим я і збираюсь зайнятися. Ну, а для цього необхідно, само собою, розкрити корпус даної камери. Ось так виглядає камера у розкритому вигляді. Як бачимо, дві половинки корпусу нічим не скріплені, окрім спеціальних фіксаторів, як от ви можете бачити. Їх тут достатньо багато, і вони достатньо жорстко тримаються. Тож, я досить довго промучився, поки все це діло розкрив. Ось тут ви бачите задню частину разом із масивною основою, на якій, власне, сам пристрій стоїть. В задній частині ось ви можете бачити круглий динамік, який таким спеціальним роз'ємом підключається до основної плати. Основна плата кругла і закріплена у передній частині, як, власне, і об'єктив камери. А ось знімок самої основної плати більш таким крупним планом. Тут, як бачите, стоїть процесор. Чи це сигнальний процесор, чи то центральний процесор, поки що невідомо. З маркуванням Ingenic T20. Біля даного процесора стоїть SPI-флешка, на якій, власне, і розташована операційна система. Це 128-й WinBond на 16 МБ. Також ви можете бачити тут роз'єм, до якого було підключено динамік. І біля цього роз'єма мікросхема, я тут, щоправда, міг помилитися через занадто маленький шрифт, це 38122S, що є аудіопідсилювачем. Також ви можете бачити декілька, точніше, 1, 2, 3, 4 шурупи, яких можна викрутити для того, щоб дану плату зняти із корпуса. І крім всього цього, тут можна побачити багато-багато тест-поінтів, там, чи то для перемикання в певні режими, чи то для утримання центрального процесора від запуску, чи то для діагностування там певних сигналів і всякого такого іншого. Також тут можна бачити 5 контактних отворів, в які поки що невідомо, що можна впаяти. Можливо, сюди впаюється інтерфейс JTAG, можливо, UART, а можливо, здійснюється прямий доступ для прошивки SPI-флешки. Але про це також розберемось дещо пізніше. А поки що спробую викрутити ось ці 4 шурупи. До речі, в процесі спроби викрутити дані шурупи вияснилось, що їх тут не 4, а 5. Ось ще один, він прихований під пломбою
Ну, точніше, це не пломба, а маленька кругленька наклеєчка. Так, до речі, я от ще не згадав, тут у цій частині, тут її ледь-ледь видно, розім для підключення зовнішньої Wi-Fi антени і бортова Wi-Fi антена у вигляді доріжки на платі, у вигляді такого от зигзага. Зигзага подібна доріжка на платі. Отак. І для того, щоб вийняти дану плату із корпуса, необхідно викрутити ось ці три крайні шуруби. А ці два викручувати не рекомендується. Я їх викрутив, потім передумав і закрутив назад, оскільки ті два шурупи, вони фіксували ось цей об'єктив. А під об'єктивом на самій платі розташовано матрицю, яка геть нічим не захищена. Тож, для того, щоб не ризикувати, я просто-напросто їх назад вкрутив і зняв дану плату. І, як бачимо, у передній частині корпуса розташована така плата, на якій знаходиться 10 інфрачервоних, здається, світлодіодів для додаткової підсвітки і для можливості зйомок у темний час доби. Ось цей штекер якраз сюди і підпаян. Цей штекер іде до мікрофона, який заховано під даною платою десь приблизно у цьому місці. На основній платі бачимо ось роз'єми, куди вони підключались, ось для мікрофона, ось для підсвітки. Ще один бачимо, відходять від нього проводи десь до об'єктива. Точніше, тут знаходиться електромагнітний, так би мовити, клапан, електромагнітний затвор, чи як би його там краще назвати. У верхній частині плати знаходиться мікросхема Realtek, яка являє собою інтерфейс Wi-Fi. Ось з цього боку знаходиться кнопка перезапуску. Тут знаходиться слот для microSD-карти. І у нижній частині знаходиться microUSB-роз'єм для живлення. Трошки пройшовшись по... Трошки пройшовшись по Гуглу, по пошуковим результатам, я вияснив, що компанія Ingenic чи Ingenic Semiconductor – це китайська компанія, як ви можете бачити. Тобто це китайська компанія, яка випускає китайські процесори для китайських відеокамер. І дані процесори, вони спеціалізуються, вони там більш-менш спеціалізовані для використання із відеообладнанням. Також я знайшов таку досить цікаву систему, яка називається OpenFang. Так, ну і тут пояснюється, що OpenFang – це бутлодер, ядро і тулчейн. Тобто тулчейн – це означає, так би мовити, збірка для компіляції, тобто набір інструментів. Краще його так назвати, для пристроїв, які використовують Ingenic T10 і T20, System on Chip, тобто система на мікросхемі. І от, як ви можете бачити, тут представлено декілька моделей камер. Ось саме така у мене, здається, Midea 2018, ну, чи, по крайній мірі, дуже схожа на дану модель. Так, хоча тут T20, а у мене T10. Ну, загалом, можна щось таке от якимсь чином скомпілювати саме під платформу, яка є у мене в наявності. Тут також є деяка інформація. Ну, загалом, кому цікаво, залишу, якщо не забуду, посилання в описі. Сам піду поки що почитаю, що воно таке є. Поки читав документацію, провів один цікавий експеримент. Ну, у мене ж така манія буквально. Бачу UART, шукаю і підключаю туди UART USB конвертер і намагаюсь до нього там щось рипнутись. І оця чуйка мене не обманула.
дана контактна група виявилась УАРТом. І така от розпіновка. Ось це, здається, живлення або перезапуск. Я поки що не знаю, що. Поки що сюди не ліз. Оцих два з'єднані із мінусом. Ось ці два контакти якраз таки являються RX і TX. Здається, ось цей TX, ось цей RX. Або навпаки. Ну, загалом, якщо підключити RX і TX, поміняти місцями, то нічого страшного не відбудеться, як я вже пояснював в якихось своїх минулих відео. Просто дане з'єднання працювати не буде. І також важливо підібрати швидкість. Конкретно на цьому екземплярі, конкретно на цій камері, вона сягає 115-200. І от я використав такі спеціальні контактні групи, які йшли в комплекті із ардуінками. Так, ну і от зараз запущу дану команду і подам живлення на камеру. І як бачимо, щось уже тут відбувається. Так, я почув, як щось кляцає. Так, Media Camera V3, ось тут уже VLAN 0, AP Enabled. Так, ну і ось тут можна почитати, що думає, що відчуває камера впродовж завантаження. Так, само собою, за допомогою U-Boot все це діло завантажується. Так, DRAM 64 МБ, це означає, що 64 МБ оперативної пам'яті має даний агрегат. Так, що у нас тут ще загалом такого цікавого? Nginx Xburst T20. В принципі, це мало про що говорить. Так, йдемо далі. Ну, цей warning, на нього можна не звертати уваги. Start TF Recovery Detect. Тут загалом є така цікавий режим. А, до речі, Linux Image 3.10.14 достатньо стара версія. Зараз вже актуальна 5.4 з чимось на момент запису даного відео. Ну, загалом працює, то працює. І хай собі працює. Але там можуть бути якісь вразливості. Ну, так що було б непогано поставити більш нове ядро. Так, версія Linux 3.10.14. GCC також застаріла версія 4.7.2. Так, а яка тут швидкість процесора? Здається, ось це вона, 712 МГц. Достатньо непогано. Kernel Command Line. Init Linux RC, rootfs type squashfs. Ну, загалом, наскільки я зрозумів, тут іде така ж сама структура, як я бачив на OpenVRT. Тобто є bootloader, є ядро, так, є RAM-диск, який все це діло завантажує, також окремим розділом лежить коренева файлова система у форматі Squash.fs, точніше її та частина, яка не змінюється. Також оверлеєм поверх неї монтується файлова система. Ну, тобто та частина файлової системи, куди зберігаються всі налаштування і зміни в основну незмінну файлову систему. Якось воно отак от. Так, ось здається воно. Ну, загалом, так, ідемо далі. Що тут загалом? DevTMPFS ініціалізовано. Ну, нормально. Так, до речі, я тут цю плату тримаю, і вона починає відчутно нагріватись. А найсильніше тут нагрівається центральний процесор, на якому градусі, мабуть, 50. Я не можу на ньому палець втримати. Кошмар який. Так, тут використовується USB
До речі, було б непогано USB OTG тут застосувати, або... до речі, було б не... дійсно, було б непогано застосувати в режимі USB OTG, щоб підключити до комп'ютера і вже на комп'ютер виводити якусь, ну, картинку, свою мармезу. От, можна буде потім стріми проводити. Але я щось таке от пробував підключати до комп'ютера через USB-порт. До речі, DWC2, я таку абревіатуру бачив на комп'ютерах Raspberry. І це зумовлювало режим OTG. DVC in Device Only Mode. Угу. А це означає, що можна лише в режимі девайса підключати, тобто в режимі пристрою, який підключається до комп'ютера. Так, а тим часом плата вже достатньо розігрілась. До речі, ще до того, як я розібрав дану камеру, вона в мене тако відчутно грілась і матюкалась китайською мовою. Так, а ось тут уже бачимо конфіг 802.11. Так, XFAT, ZRAM, два девайси. Для чого? Так, а ось тут бачимо структуру. Структуру бачимо розбивки SPI флешки. Ну і SPI флешка, вона здається на 16 мегабайтів. Так, Tune, універсальний TuneTap Device Driver. Це стосується VPN. Досить непогано. Так. Відбувається спроба підмонтувати MMC-блок 0P1, тобто перший розділ SD-карти, або саму SD-карту, незважаючи на розділи. Так. Я би ще хотів глянути Linux RC, що він з себе являє. Ну і загалом... Ага. Тут уже, як бачимо, копіюється, ну, що відбувається спроба скопіювати щось із SD-карти. Щось деактивується. Ага, TF Recovery Image. Загалом оновлення операційної системи відбувається через SD-карту. А, господи, та це вже геть не жарти. Я собі так всі пальці позапікаю. І доведеться ще знімати ще одне відео. Робимо запіканку з пальців за допомогою китайської ксіомівської веб-камери в домашніх умовах. Доведеться записувати ще одне відео і лікувати опіки. Так, ну добре. Йдемо далі. Тут намагаємося скопіювати, намагаємось знайти файл на SD-карті TF Recovery Image. До речі, що він з себе являє, даний image файл. Так, а вже ось тут, із цього моменту, починається ініціалізація Wi-Fi. Ну і ось тут, як бачимо, вже ініціалізовано Wi-Fi і, в принципі, на цьому все. Так, а давайте я зараз візьму ще один USB-кабель і спробую цим же ж USB-кабелем підключити веб-камеру до комп'ютера. Ну, тобто до цього ноутбука, на якому зараз знімаю дане відео. Так, здається, відбувається там ініціалізація. Я тут поки що не підключав UART. Так, ну і загалом давайте за допомогою такої от команди dmessage --follow. І нічого ми тут не бачимо. А тим часом вже веб-камера ініціалізувалась і вже готова. Готова до труда і оборони. Так. А воно взагалі тут під'єднане? Ну, здається,
USB-порт, точніше його інформаційні лінії, кудись десь там вони йдуть. Я на це дуже сильно сподіваюся. Але ноутбук його не бачить. Ось я відключив і жодної реакції не було. А коли відбувається підключення чи відключення будь-якого USB-пристрою, то Linux такий прискіпливий. Він на це одразу ж реагує. От. Тож не було реакції, а значить не встановлено там драйвера спеціального чи не сконфігуровано просто-напросто. Так, ну і загалом давайте глянемо, давайте ознайомимось, що взагалі себе являє даний OpenFunk. Так, отже, питання перше. Як працює дистрибутив OpenFunk? Значить, OpenFunk складається із двох частин. Частина номер раз – це кастомний Ubuntu, який змушує оригінального бутлодера завантажуватись із карти microSD. Хо, клас, оце якраз те, що мені потрібно. Це якраз те, чого я хотів. На SD-карту записується операційна система, з якою буде працювати даний апарат, вставляється в апарат, під'єднується живлення і працює. Так, було б ще непогано подивитись, що там у цього апарата із гавернерами. Оскільки перегрів процесора і опіки на пальцях, це трошки явно нездорова річ. Так, ідемо далі. Частина номер 2. Коренева файлова система, яка включає в себе кастомний софт. Ну, тобто програмне забезпечення стороннє. Вам буде необхідно встановити на microSD-карту після того, як ви завершите крок номер раз. І ви можете змінювати цю частину шляхом зміни файлів на карті microSD. Оце якраз те, що мені потрібно. Тобто на SD-карті знаходиться операційна система, з якою якраз таки все працює. Я колись таке робив на роутерах. Я спеціально зробив таку специфічну прошивку для одного чи для двох роутерів, яка, власне, знаходила SD-карту, намагалась її підмонтувати до файлової системи, чрутилась туди, ну там, правда, з досить такою от, там досить хитромудра процедура, дещо більш серйозніше, ніж чрут. Там просто передається повністю керування на нову кореневу файлову систему і запускається скрипт ініціалізації у корені розділу, який було підмонтовано. Само собою, якщо він там є. Потім відбувається, власне, ініціалізація, завантаження і подальший початок роботи вже із SD-карти. І система себе почуває так, неначе вона знаходиться повністю на SD-карті. Тобто розмір, ну, і всі атрибути кореневої файлової системи, загалом при звертанні до кореневої файлової системи, до будь-якого файла відбувається звертання до SD-карти, і таким чином воно і працює. Так, ну і от дивіться, тут можна встановити RTSP сервер, це потоковий, для потокового відтворювання різноманітних медіафайлів. З'єднання із ксіомівськими серверами відсутнє. Не перезаписується оригінальна прошивка. Можна з нею завантажитись, коли ви свою вже модифіковану SD-карту виймете. Чи може працювати OpenFunk без microSD-карти? Неможливо. Full HD підтримка може бути вимкнена також досить неважко. Так, ну і тут, як бачимо, багато цікавих фішок, на які в даний момент дана операційна система здатна. Це повноцінно працюючий RTSP,
SSH-сервер Dropbear, це досить легенький такий сервер. Веб-сервер на основі LightTTPD, LightHTTPD, отак от. Image Snap, тобто отримання із камери картинок у форматі JPEG, що досить непогано, досить корисно. Вертикальна, горизонтальна, тобто горизонтальна-вертикальна там, повороти камери і центрування. І конкретно в моїй моделі камери немає жодного мотора, тож цим можна знехтувати. Так, ну, повноцінне керування світлодіодами, інфраред кат. Оце, мабуть, там не затвор клацав, а інфрачервоний фільтр. Тобто, поки на нього подається чи не подається струм на той електромагнітний затвор, то там об'єктив, наскільки я розумію, затуляється або не затуляється інфрачервоним фільтром. Так, ну, загалом керування інфрачервоною підсвіткою і індикаторами синього і жовтого кольору. Запис і відтворення аудіо. Можна з когось прикалуватись. Також є Курл, Москіто. Що таке Москіто, я не знаю поки що. Гіт, VPN. От було б цікаво мати камеру із VPN-сервером. Ну або яка підключається до VPN-сервера в якості клієнта. GSM під'єднання, але за допомогою якого дива 14-ї науки. Можливо, там якось через USB OTG, через кудою якраз таки йде живлення, або там є якийсь інший USB-порт, або через UART можна підключитись, але це вже буде збочення на грані, або за гранню навіть моєї фантазії. Так що я поки що не можу нічого сказати на цю тему. Підтримка загальних файлових систем, таких як XFAT і NTFS. В принципі, часом вистачить і старого доброго FAT32. Або EXT4, якщо хочете. Транскодування за допомогою FFmpeg. Ну, в принципі, також непогано, але враховуючи те, як гріється процесор, я би з цим трошки був би пообережнішим. Все, що завгодно, що ви можете компілювати власноруч. І ось тут є Toolchain. Цікаво. Цікаво. Іду вивчати документацію далі і, мабуть, спробую прошити. Щойно вияснив, що прошивка бутлодера полягає в тому, щоб... Зараз знайду, де воно. А, ось. Полягає в тому, сам процес полягає в тому, щоб ми за допомогою протоколу SSH закидаємо файл із бутлодером у наш пристрій. От, після цього перевіряємо, чи нормально він записався за допомогою SHA-256. Потім за допомогою ось цих двох команд стираємо вміст розділу, де знаходиться наш бутлодер. І прошиваємо вже отриманий, ну, тобто переданий на пристрій файл у даний розділ. Таким чином ми, знаходячись у завантаженій системі, скачуємо на неї вже новий бутлодер, затираємо старий, зашиваємо туди новий і перезапускаємось вже з новим бутлодером у нову операційну систему. Але тут є певні нюанси. Як ви можете бачити, більш специфічні інструкції по встановленню можуть бути знайдені ось тут. А у мене, здається, схожа на цю модель. Так. І тут бачимо таку от примітку, що... Та куди ти? Що, на жаль, немає відомого експлойта на програмне забезпечення, який міг би дозволити нам
легко редагувати операційну систему, ну, тобто прошивку. Тобто, дивіться, немає ні відкритого порту SSH, ні доступу через UART, я, до речі, пробував, і не пускає. Ну, тобто, вивалює там багато-багато-багато різноманітної інформації, а в консоль не пускає, так як це роблять деякі роутери. Ні з паролем, ні без пароля. І так, і тут далі йде така от примітка, що для того, щоб встановити OpenFunk на камеру, нам необхідно запрограмити кастомний бутлодер для камери, використовуючи програматор CH341. У мене такий програматор є, я навіть ним користувався. І от дивіться, що пропонується згідно із даною інструкцією. Тут ось це сам програматор, і ось це шлейф із спеціальною прищепкою, якого у мене немає, на жаль. Ну і тут іде стандартний процес розбору корпусу, вилучення плати, і от робота над мікросхемою. Тобто необхідно відпаяти одну ніжку, і у мене десь тут було вивішено. Так, це у нас навпроти тею, що з міткою. Це подача напруги. Сюди подається напруга живлення. Цю ніжку ми піднімаємо. Ну, тобто, щоб можна було підключити живлення до мікросхеми, не подаючи живлення на решту системи. Тобто, щоб можна було працювати з мікросхемою, не турбуючи інше апаратне забезпечення, яке також підключено до цієї ж шини живлення. Після цього під цю відпаяну ніжку підкладається шматок чогось ізолюючого, під'єднується програматор. Так. Після цього робиться резервна копія, затирається вміст SPI флешки і завантажується ось цей от файл на 64 мегабайти, тому що оперативної пам'яті там 64, а в самому бутлодері прописано, чи буде він здатен використовувати 64 мегабайти, чи буде орієнтуватись на 128. Якщо, ну, там уже було якесь таке попередження, що якщо ми прошьємо на систему з 64 мегабайтами оперативки бутлодер, який призначений для 128 мегабайтів, то отримуємо кирпичину, ну, тобто цеглину, от, яка, ну, просто не буде запускатись. А може буде, але не буде працювати. Так, ну і загалом далі у нас пішли шляхи по підготовці SD-карти для даної камери на різних там Windows, Linux і Mac осях. Потім відбувається конфігурування камери. Ну і загалом решта роботи, яку там буде необхідно провести. Отже, для того, щоб прошити даний бутлодер у мою камеру, мені необхідно прошити його напряму у SPI флешку. Або взяти чисту SPI флешку, туди зашити бутлодер, так як це вказано на даній інструкції. До речі, я можу використати сам SPI флеш програматор, ну, тобто ось цей CH, як його там далі. Ну, загалом не важливо. Важливо лише те, що у нього з нижньої сторони є контактні п'ятачки, контактні оці групи, куди можна притулити саму SPI флешку і зашити туди в неї що завгодно. І у мене десь були SPI флешки, і я, мабуть, все-таки використаю одну із них.
Це просто якийсь кошмар-здець, це просто щось страшне. Ну, тобто не ось це, що ви бачите на терміналі, ні. Мається на увазі те, що тут рекомендується прошити на SPI флешку ось цей файл. Але в жодному із архівів, які доступні за цим посиланням, от, як бачите, думаю, the latest release package і так далі, і тому подібне, в жодному із цих архівів немає саме того файла, який призначено для апарата, що має на борту 64 МБ оперативної пам'яті. І от, дивіться, зараз вам продемонструю. Загалом, я прошив в одну із своїх SPI флешок, ті, що знайшов у своїх запасах, ось один із тих бутлодерів, але він явно не під цю платформу. От зараз я підключив UART до плати і підключаю живлення. Так, ну і от на цьому, в принципі, воно і стопориться. Плата жива, SPI флешка прошилась. Це досить радує. Але, як ви можете бачити, тут нема нічого такого, що мене б могло обрадувати так, щоб я аж зрадів. Ну, загалом, SD-карта вставлена, але, як бачите, тут вивалює багато всякої такої всячини. Ну, і загалом, є один варіант скомпілювати, зібрати із серців дану систему, ось от OpenFunk, чим я якраз таки зараз думаю зайнятися. Промучившись до пізньої ночі, як ви можете бачити, я тут робив дещо на іншому комп'ютері. Ось я зайшов на нього через протокол VNC. І от ви можете бачити, ось таке от питання також виникло у людей. Як можна дістати бутлодер на апарат, який має на борту 64 МБ оперативної пам'яті. І також тут, як бачите, він ось задав це питання, що прямуючи за цими інструкціями, які я вам також, до речі, показував, де я можу дістати попередньо скомпільований образ на 64 МБ. Тобто на 128 МБ оперативної пам'яті вже існує бутлодер, а на 64 його чомусь звідти прибрали із всіх тих релізів даної системи, які доступні для скачування. Його там з якоїсь причини немає. І також я ось вам хочу показати такий цікавий нюанс. От, як ви можете бачити, тут термінал є у мене із, так, зараз трошки спущу, із трьома вкладками. Ось Stable, Old і Old Old. Це я намагався здійснити компіляцію всієї цієї системи на Stable. До речі, що мається на увазі? Мається на увазі те, що можна всю цю систему скачати собі у вигляді серців і скомпілювати вже, так би мовити, у себе на комп'ютері і прошити перед тим сконфігурувавши. Моя помилка полягає в тому, що я одразу зібрав систему на основі Debian Stable, що означає Debian найсвіжішої версії на даний момент. Але крім того, є ще Old Stable і Old Old Stable, які мені потрібно було одразу ж потестити. Я тут стикнувся з одною проблемою, її обійшов, стикнувся з іншою проблемою, її також обійшов, стикнувся ще з кількома проблемами, і тут мої нерви здали, і я вже створив, ну, тобто зібрав систему Debian Old Stable і Debian Old Old Stable. Тобто попередня і, ну, тобто минула і позаминула версії. Ну і як ви можете бачити, вже щось
робиться, щось відбувається. До речі, все це хазяйство створюється на основі системи BuildRoot, яку я не пам'ятаю, чи я записував відео, чи не записував. Ну, загалом, якщо хочете, можу записати, або можу записати ще одне, якщо я його вже записував. І тут, як бачите, поки що зупинився процес на якихось Google Web шрифтах, які скачуються дуже-дуже помалу. Ось ці 64 мегабайти будуть скачуватись десь цілу годину. Тож, я, мабуть, так, зараз одну секундочку. От, як можете бачити тут на цій сторінці, поки там оце шукав, я успішно їх скомпілив. І, до речі, дивіться, цей учасник форума лишив даний комент дещо більше цілого року тому. Тобто минулого року, а може навіть ще раніше, його даний бутлодер 64 мегабайтовий забрали із релізів. І цей учасник написав таке питання, і поки його там вирішували, він уже саменьки собі все скомпілив і, так би мовити, лишив посилання. Я за цим посиланням пройшовся, і там дійсно є два архіва, один з яких містить у собі операційну систему разом з ядром, здається, якщо я правильно пам'ятаю, а інший те, що необхідно прошити на SPI-флешку і на SD-карту. Тож я, мабуть, все ж спробую ще раз випаяти SPI-флешку і зашити той образ, який там уже є. Зараз я його вам покажу. На тому файлообміннику можна скачати, ось в одній директорії лежать архіви, один з яких називається Images, інший називається Toolchain. Нас цікавить саме Images. От зараз він відкривається, розпаковується. Ну, це займе певний проміжок часу. І після того, як все було розпаковано, там оброблено, ви можете бачити, що тут є така директорія OpenFunk Images. В цій директорії от, на 172 метри, ну, тобто метри, мегабайти, але можете їх метрами називати, як вам зручніше. Образ формату EXT2. От цікаво, чому не EXT4? От, ну, загалом неважливо. Його необхідно прошити на SD-карту. Можна також спробувати GFFS2. Тобто на SD-карті створюються два розділи. В перший прошивається EXT2 або GFFS2. Ну, я би надав перевагу EXT2. Оскільки більш звична файлова система. Або можна створити X4 і розпакувати туди ось цей архів, root.fr.star. В директорії boot лежить ось такий самий файл, uimage.lzma. Тобто bootloader монтує SD-карту в систему, ну, тобто звертається до SD-карти, до першого розділу, до директорії boot, шукає там файл із таким, з такою назвою, копіює в оперативну пам'ять, розпаковує і вже передає йому, так би мовити, керування, ну, тобто відноситься до нього так, як відноситься до ядра. Крім того, тут є bootloader для моделі процесора T20, що має на борту 128 МБ оперативної пам'яті. А також ось цей файл, який я дуже довго шукав, дуже довго чекав, навіть намагався скомпілювати, bootloader на систему з 64 мегабайтами пам'яті. Тож я, мабуть, його все-таки скопіюю. Ну, загалом, всі ось ці рухи я буду робити вже на іншому комп'ютері. По-перше, тут більш зручно підключити програматора, а по-друге, він більш потужний. Отже, я поки що запишу ось цей файл в
SPI-флешку за допомогою програматора. І впаяю її назад у апарат. Щойно зашив і впаяв SPI-флешку у саму плату. І от дивіться, що у мене тут вийшло. Крім всього цього хазяйства, яке ви могли бачити дещо раніше, тут з'являється також ось таке. Ну і плюс ще багато чого, що радує мої очі. А саме, оперативна пам'ять на 64 МБ добре розпізнається. Так. Потім тут якісь операції із GPIO відбуваються. Щось зв'язане з USB, але жодної USB немає. Ну, хіба що USB OTG режим на micro-USB порту. Так. Також тут SPI-флешка саме цієї моделі встановлена. 128-й WinBond. Щось знову ж таки пов'язане з GPIO. Ну і далі відбувається завантаження ядра, здається, із SD-карти, я так сподіваюсь. Так, а це воно дійсно із SD-карти? А, точно, от бачите, SD-карт, а це значить, що вже йде звертання на SD-карту, з нього завантажується ядро. Так, і відбувається його завантаження. Ось відбувається аж до ось цього моменту. І далі бачимо kernel паніка. Kernel паніка not syncing attempted to kill the idle task. Я у своїй практиці бачив attempted to kill init. Це означає, що якщо прикінчити на операційній системі Linux в процес під назвою init, то система може впасти. Ну і звичайно, якщо це вдасться прибити даний процес, то система впаде із ось такою от із таким повідомленням. Тільки тут буде не idle task, а attempted to kill init. Ну і загалом пише, що буде перезапущено через 3 секунди, але ніякого перезапуску не відбувається. Вочевидь, мені необхідно із того ж самого архіву добути ядро, ну і разом з усією файловою системою, і записати його на SD-карту. Ну і із цією SD-картою здійснити завантаження. Поки у мене відбувається копіювання великого архіва, достатньо великого, десь мегабайтів 250 чи може 300, я вже не пам'ятаю. Я його копіюю із комп'ютера на ноутбук по Wi-Fi, а бортовий Wi-Fi на ноутбуці дещо слабенький, дещо повільний. І більше за 200 чи 250 кілобайтів на секунду не завжди здатен працювати на таких швидкостях. Я поки що не розібрався із причинами даної біди, але, ну, по крайній мірі, воно працює. І хай йому грець. Ну а поки все це хазяйство копіюється, я витягнув SD-карту із плати, підключив до неї UART, і давайте зараз спробую подати на неї живлення. Так, відбувається. Ага, вже, мабуть, відбулося. Так, ну от, як ви можете бачити. Так. А що ми тут бачимо? Ну, в принципі, бачимо, що розпізнається SPI-флешка. І тут десь приблизно wrong image format. Ось приблизно на цьому місці повинно бути щось таке, що свідчить про підключення SD-карти і про завантаження ядра із неї. Ну, але такого немає. І нас, як бачимо, вивело, так би мовити, у boot консоль. Так, знак питання показує всі команди. Ну, загалом це звичайна консоль завантажувача у boot. Давайте спробуємо
USB. В принципі. Так, а що у нас тут стосовно GPIO? На деяких версіях Ubuntu я бачив, що можна проглянути список GPIO пінів і їхнє призначення, режим, тобто на вхід, на вихід і стан. Але тут такого немає. Так, ну загалом, в принципі, тут більш нічого такого немає. Ну, що скаже нам env, точніше env print. Ух ти, ха, цікаво. Так, env print показує всі поточні змінні в даній системі. Ну, в принципі, таке щось. Добренько, тоді я поки що все це діло відключаю. Так, до речі, процесор в даному режимі теплий, вже відчутно. Це трошки бентежить. Так, я все це діло поки що відключаю і, мабуть, повернусь тоді, коли закінчиться закачка всього цього хазяйства на ноутбук, хвилин, мабуть, через 15. Отже, завершилось копіювання. Я вже підключив SD-карту до ноутбука і змонтував перший розділ, той, який відформатовано на EXT4, здається. Так, і зараз ось цей минулий вміст просто-напросто беремо, видаляємо все звідси. Так, зараз воно швиденько повидаляється. Директорію Lost plus Found, в принципі, можна залишити. Після цього із того архіва дістається файл rootfs.tar. Дуже добре, що вони зробили окремим файлом. Виділяємо весь вміст і копіюємо його. Ну, або просто копіюємо з заміною. Так, ну і тут я бачу, що 409 мегабайтів необхідно буде скопіювати із даного архіва. Перший розділ я виділяв на 4 гігабайти, тож, в принципі, я думаю, вистачить. Ну, поки воно копіюється, піду на паузу. Вже з новою файловою системою, як ви можете бачити, даний апарат вже почуває себе набагато, набагато краще. Так, і ось він уже майже завантажився. Так, це, здається, пішло перезавантаження чи що? Але я сподіваюся, що все з ним добре. І буде дуже смішно, якщо так, щось клацнуло. Знову щось класнуло. І знову пішло перезавантаження. Ну, в принципі, хоча би система завантажується. Так, клацнуло щось. О, і нарешті у нас питають логін. Так, а логін, здається, адмін і пароль також адмін. О, прекрасно. Значить, адмін-адмін, це по крайній мірі в термінал через UART можна зайти. Так, отже, поки я не здійснював запис, я от поясню. Тут все відбувалось так, що спочатку перший раз пішло завантаження, потім згенерувались там якісь SSH-ключі, пішло перезавантаження, потім другим етапом я вже почув, як клацає затвор. Це, здається, інфрачервоний фільтр, як його в інтернеті деякі називають. В принципі, це або затвор, або інфрачервоний фільтр. Це ще треба буде розібратись. Потім знову перезапускається.
І на третій раз, здається, знову щось там клацає і вже питає логін і пароль. Так, давайте поглянемо версію нашого з вами ядра 3.10.14. Ну, досить застаріле. Я то думав, що буде щось таке поновіше. Хоча на це не треба було сподіватись, оскільки я ставив сюди застарілу версію, яка хоча би хоч повинна була запуститись. А оскільки мені вдалося нарешті сюди встановити на SPI флешку бутлодер, який вміє завантажуватись із SD-карти, то на саму SD-карту можна буде скоро поставити якесь інше ядро з якоюсь іншою операційною системою, хоча би хоч той самий Debian. Ну, це вже так, під настрій. Так, давайте подивимось, чи запустився Wi-Fi на даному апараті. Так, щось я нічого такого не помічаю. А, ні, є. OpenFunk 66. Відкрита мережа. Давайте заодно глянемо. 192.168.14.1 IP-адреса, куди ми зараз. Вісім чотирнадцять один. Куди ми зараз рипнемось? Advanced Accept and Continue. Чомусь воно йде на HTTPS, чомусь перекидає. Так. Хоча я заходив на HTTP. Так, давайте спробуємо зайти, використовуючи ті самі логін і пароль admin. Адмін. Не зберігаємо. Так, ну і що ми в принципі бачимо? Що за кошмар? Ого. Це вже геть не прикольно, оскільки непогано так розігрівається плата. А, господи. Я так собі, мабуть, пальці позапікаю. А! І мабуть, скоро я буду вас кликати на запіканку з пальців. Так. Wi-Fi у мене тут слабенький. Тож, як бачите, дещо з затримкою відбувається закачування наступного кадра. Тим часом на процесорі вже можна, ну, воду тут не закип'ятиш, але пальці обпекти можна. Так, я поки що не буду його так мучити. Хоча було б непогано пройтись по налаштуванням цим всяким. І, до речі, було б непогано сюди поставити якийсь радіатор. Так, модель Xiaomi Mijia 2018. Здається, це воно і є. Таймзона. Ну, в принципі, хай буде ця. Так, тут можна також змінити пароль на HTTP. Синій світлодіод. Тут, до речі, він світлодіод із двох груп. Ну, тобто, один із двох компонентів. Синій і жовтий. Досить символічно, чи не так? Так, давайте увімкнемо синій. О, я бачу, він увімкнувся. Жовтий вже увімкнено, тепер вимкнено. Добре, прекрасно. А значить, що GPIO порти, які відповідають за роботу цих світлодіодів, працюють правильно. Так, що у нас стосовно відео? Ну, відео. Щось, мабуть, підвисло. Manage settings. Відео. Тут можна увімкнути
інфрачервону підсвітку, але я зараз в даний момент тримаю голу плату без жодних там інфрачервоних, ну і без мікрофона, і без динаміка. Так, інфрарет кат. Давайте спробуємо увімкнути. Ага, воно вже вимкнено. Вимкнути. Оце чуєте, клацає затвор. Клац. Клац. Це не затвор, а все-таки інфрачервоний фільтр. Інфрачервоний фільтр, який фільтрує інфрачервоні хвилі, інфрачервоні промені, не пропускаючи їх до матриці. Досить так непогана така ідея. Оцей фільтр є сенс прибрати, тобто відкрити цей інфрачервоний затвор, у випадку, якщо ми знімаємо в нічному режимі, паралельно із ввімкненими інфрачервоними світлодіодами для освітлення всього того, що не видно. Так, а в день навпаки гасимо інфрачервону підсвітку і вмикаємо, тобто закриваємо інфрачервоний фільтр. Автоматичний нічний режим. Так, давайте його ввімкнемо. Затулив, розкрив. Не працює. Ну, добре. Ну, в принципі, це не так важливо. Налаштування відео. Так, давайте спробуємо поставити щось поменше і встановити. Так, RTSP настройки. Так, настройки протоколу RTSP. RTSP – це потоковий протокол, який застосовується у деяких плеєрах або в переважній більшості плеєрів, такі як VLC Media Player. Давайте я його зараз спробую запустити. Та що ж ти мені на весь екран лізеш? І давайте... Не хоче. Ну, добре. Давайте ось це відкриємо. А чи відкриємо ми його? О, відкрили. Прекрасно. Так, дещо буферизація така от. І попливли кадри. А тим часом процесор розігрівається як собака дика. Так, я поки що його закрию, щоб... О, таймлапс. До речі, от спеціально заради таймлапсів я якраз таки і собі дану камеру придбав. У мене було так заплановано, що я собі придбаю цю камеру, перепакую прошивку, так як я це робив із деякими роутерами, і потім вже... там зроблю або скрипт, або якусь веб-сторінку. Ну, щоправда, веб-дизайнер з мене ще гірший, ніж програміст. Можете над цим посміятись, я дозволяю. От. І таким чином, за допомогою скрипта або веб-сторінки, зробити собі зручний інтерфейс для створення таймлапсів. А таймлапси, як я вже раніше, можливо, пояснював, це такі відеофайли, які створені із великої кількості фотографій, які через певний період часу, я брав минулого разу 5 секунд, а тут за замовченням 2 секунди. Так, вони копіюються в якусь одну директорію під різними іменами. А потім вже після завершення зйомок весь оцей пакет береться і генерується з нього відео. До речі, відео отримується набагато вищої якості, ніж якби ми просто знімали відео, оскільки фотографії завжди виходять дещо вищої якості, ніж виходить якості відео. Ну, це на камерах так зазвичай воно і є. Так, OSD. Display OSD. Ну, тобто показувати OSD. Це така інформація, яку ви, мабуть, бачили. Ну, загалом, це
оверлеєм розміщується певна інформація поверх самого відео або фото. Я це, мабуть, поки що вимкну. О, а тут ще можна якусь дебаг інформацію в OSD. А, до речі, ще що важливо. Так, а я тут, мабуть, відключив UART. Так, поки не забув. Мені от було б ще цікаво моніторити температуру на процесорі. Так, зараз підключу UART-гребінку. Так, вона підключилась. Отже, давайте зараз пройдемось. Find. Grab. Term. Знайде? Ні, не знайшло. На жаль, не знайшло воно нічого пов'язаного з температурою. На жаль, а я так хотів моніторити температуру. Ну, добре. Sound. Це щось пов'язане із звуком. Ні мікрофон, ні динамік до плати зараз не підключено, тож я поки що це пропущу. Так. Motion. Це, мабуть, Motion Detection. Ага. Наскільки я здогадався, ось Motion Detection Region. Визначаємо детектор руху, на яких координатах, на яких областях він буде працювати. Так. І, до речі, в момент, коли вмикається відео, то я відчуваю, як у моїх руках плата сама розігрівається. І, до речі, я її тримаю за саму грань, за самий край. І я вже боюсь торкатись до процесора. А на ньому десь градусів під 70-80. І ось саме з цієї причини я хотів би моніторити температуру на процесорі. А, до речі, ще що хотів глянути. Скільки оперативи використовується, зайнято, вільно і так далі, тому подібне. Всього 34? То воно що, прикалується з мене чи як? Нормально. Нормально тако прикалується. Оскільки тут не 32, а 64 мегабайти оперативної пам'яті. А воно якогось диво бачить лише 32. Отже ж собака. Так, до речі, поки ще не забув. Так, Proc CMD Line. Угу. Ну що, треба було довести. Мем дорівнює 40М. Тобто оперативна пам'ять обмежується до 40 МБ. Замість 64. Це хоч і мілоч, але неприємно. Ну добре, будемо викручуватись як можемо. Так, коренева файлова система у нас знаходиться на тому розділі, який я підготував на SD-карті. З нього використовується лише 150 МБ. Ого, нормально так. І ще багато-багато чого лишилось. Статистика пам'яті. Ну, тут трошки печальна така статистика. Так, інтерфейси. Ну, само собою, їх два. Loopback і VLAN. Стосовно VLAN, бачимо тут деякі параметри. А саме, назву мережі, MAC-адресу, частоту, bitrate, ну і загалом всю інформацію, яка може нам знадобитись. Так. Сама камера працює в режимі роутера, в режимі точки доступу, в режимі клієнта, якщо можна так назвати, в режимі сервера, вибачте. Вже 12 ночі, а я вже трошки заговорююсь.
Ну і бачимо, що тут нікуди не підключається, а до неї лише підключається інший пристрій. Так, тема. Що таке тема? Це, здається, тема оформлення веб-інтерфейсу. Ну, в принципі, вона тут особливо такої ролі не грає. Wireless. А чому воно тут disabled, я не знаю. Але, як ви можете бачити, Wi-Fi працює. І термінал, ну це такий от собі термінальчик у вкладці браузера. Угу. Так, до речі, тут htop є? Немає. Топ, здається, є, але я навіть не знаю, чи є він тут, чи немає. Можливо, він щось виводить, але я це побачити, на жаль, не можу. Так. І от мене досить так бентежить те, що тут використовується не вся оперативна пам'ять. Так. В принципі, на цьому от воно і все. Так, також серед даних параметрів у цьому меню є якась сервіс-панель. А тут, здається, якісь додаткові настройки, або ні, це не додаткові, це швидкі настройки, так, щоб в ті глибини не заглиблюватись. Також тут є панель із логами, із журналами. І цікаво, куди воно все це діло пише. Можливо, на флешку, а можливо і... О, тут, до речі, можна також глянути на The Message. І мені от було б цікаво глянути, в який момент починає бачити дана система лише 30 з чимось мегабайтів оперативної пам'яті. Це мене бентежить. Так, може це десь ближче до нуля, до самого початку. В принципі, можна буде поекспериментувати із перекомпіляцією ядра. Можна також спробувати із більш новими ядрами, наприклад, із четвертих, із п'ятих версій. Так, а тут, до речі, доступна config.gz. Ну, само собою, недоступне. Що ти ще хотів, цвібалю? Щоб тобі ще конфіг вивалили. Аж бігом. А де у нас, до речі, використовується swap на SRAM 0? Ну, в принципі, нормально. В принципі, непогано. Що нам скаже CPU-info? 858 богоміпсів, що являється аналогом 858 МГц, одноядерний процесор, але так нормально гріється, що можна смажити яєчню. Тож не рекомендується його класти на коліна або в кишеню штанів чоловікам. Тож прибережіть свої Фаберже з молоду. Що тут ще можна взагалі глянути? Ще, до речі, можна глянути файл Prots Partitions. Бачимо тут SRAM 0, який використовується як swap, MTD-блок, їх чомусь аж 5, хоча це SPI-флешка свіженька, я її чистив. Можливо, це сам бутлодер її віртуально розбив на деякі розділи, але я точно сказати не можу.
Ну і само собою MMC блок 0, що є собою SD-карту на 16 мегабайтів, гігабайтів, точніше. Перший розділ відформатовано під EXT якийсь там, чи то другий, чи то четвертий, на 4 гігабайти. І решта десь 12, майже 12, на другий розділ. Сюди я планую там скидати фото і відео матеріали. Давайте ще глянемо, що у нас тут взагалі є. CMD Line, CPU Info, Devices, Disk Stats, File System. Давайте глянемо, які файлові системи у нас підтримуються. Свята Трійця, EXT-234, VFAT, XFAT і все. А де ж NTFS? Тю. Ну, добре. Що тут у нас ще є? Версію вже бачили. Зони Info, Swaps, SysRQ, Trigger. Загалом нічого такого цікавого. В цій директорії із пристроями, що ми тут можемо глянути? KMEM, прямий доступ до пам'яті є. Нормально. Loop пристрої. Теж непогано, можна образи під'єднувати. Медіа 0, я не знаю, що воно таке. MMC блок. Це SD-карта. Мотор. А мотор, до речі, на даній моделі відсутній. В принципі, можна було б сюди цього мотора якогось впаяти, але, мабуть, не сьогодні. Ну і конструкція самої плати не сприяє тому, щоб сюди щось додатково до процесора можна було підпаятися. Хоча б хоч якісь тест-поінти, хоча тут тест-поінтів багато. Так, RAM-диски, але від них сенсу дуже мало, оскільки використовується лише 32 МБ оперативи, на жаль. Так, ну і само собою відео, але чому їх аж 3 штуки, це мені не зрозуміло. Давайте ще поглянемо, які модулі нам доступні. Список такий непоганий. Так, серед файлових систем бачимо NFS. Не плутати із NTFS. Це щось пов'язане із Network File System. Точніше, ну, що означає мережева файлова система. Я з нею ще не працював, хоч і маю непоганий досвід з Linux. USB. Так, до речі, тут ще підключається мотор. Ну, тобто мотор можна підключити для поворотів там вліво-вправо, вверх-вниз. Але, знову ж таки, не на цій моделі. USB. USB Serial. Нащо? Так, ну і це, в принципі, все, що тут стосується USB. Це USB One, USB Serial і Option. Малувато. Малувато. Деякі USB мережеві пристрої. Net Wireless. Це адаптери безпровідної мережі. Ну і тут, в принципі, все. Малувато, малувато. А де ж тоді NTFS? Де тоді що там ще? OTG пристрій. Де там, ну, в принципі, багато чого ще. І мене знову ж таки все ще бентежить питання стосовно моніторингу температури даного процесора. Хоч бери якогось алюмінієвого радіатора, якого у мене немає, на жаль, закріпити б якогось сюди радіатора, але
Але я думаю, поки що подивитися, як він працює, даний пристрій, без радіаторів, без жодних. Хоча, коли я його випробовував ще до того, як розібрав дану камеру, то я відчував досить відчутно нагрівається дана камера. Крізь корпус можна було зрозуміти, де в неї процесор. А, до речі, я от ще що згадав. Так, систем CPU, CPU 0. І тут, на жаль, немає того, що я шукав. Може, воно десь в іншому місці. Можливо, воно в директорії Proc. Ух ти ж, йомаю. Так. Все ж немає. Я оце що шукав, так це те, що я шукав, це як би це так пояснити, CPU governor. Це правило, яке стосується частоти процесора, ну і підкоряється певним правилом. Наприклад, on demand – це плавна регуляція частоти. Power save – це частота процесора завжди найнижча. Performance – це навпаки, завжди найвища частота обирається. Але тут, як ви можете бачити, немає органів керування частотою. Так. Я це думаю зараз поки що зібрати даний пристрій докупи і спробувати, як він гріється в корпусі. І чи розплавить він корпус, чи здатен процесор до такої температури розігрітися, щоб пошкодити корпус. Поки що не буду повністю його закривати, а лише тільки попідключаю все необхідне. Ну і загалом до вас зараз повернусь. Отже, я не міг більше цього терпіти і підключився до даної камери за допомогою USB Wi-Fi адаптера. І як ви можете бачити мене ось в окремому вікні, але мені дещо незвично себе бачити через деякий час, тим більше. От, все через буферизацію. Так, ну і давайте зараз поглянемо, що там були за такі цікаві кнопочки. Так, здається, вони були... А, ось вони. Загалом, Infrared Cut. Він зараз вимкнений, оскільки я під час натискання на дану кнопку нічого не почув. Давайте його зараз увімкнемо. І зараз ви можете бачити, так, ось десь там я показую пальцем. Там яскраво сяє світлодіодна лампа. Якщо зараз увімкнемо інфрарет кат, о, тепер все стало якось в більш таких червоно-фіолетово-синіх тонах. І в таких же тонах стало і мене видно. Ну, добре. Так, і тепер давайте це вимкнемо. Вимкнули. Добре. Тепер давайте увімкнемо інфрачервону підсвітку. Вона, здається, увімкнена. Ви можете бачити, як в мене рука ось світиться. А якщо я її зараз вимкну і затулю, бачите, нічого вже немає. Так, отже, це фільтр зараз... Ага. Отже... Це, здається, фільтр зараз опущено, тобто фільтр зараз нічого не фільтрує. Ось зараз, коли все в таких от тонах. І давайте тепер увімкнемо підсвітку. Ох ти ж мать, який я страшний. Ставте лайк, якщо злякались мене.
І підписуйтесь, якщо я страшний. Інакше я прийду до вас у нічних кошмарах. Клас. Мені аж сподобалось. Отже, я поки що це вимкну, оскільки мені вже страшно. Ну, вимкну. О, вимкнулось. І отак от. Нормально. Так. Я поки що тестую дану камеру не зовсім до кінця зібрану, оскільки конструкція її не дає змоги повністю її, так би мовити, зібрати, щоб можна було зручно разом з тим втикнути USB штекер для живлення. Я її, до речі, підключив до ноутбука, так, щоб вона брала з нього живлення. І вона бере десь приблизно 200-300 мА. Хоча в інструкції написано, що вона бере десь приблизно 1 ампер. Ну, тобто піково і максимально. Цілий ампер. Це ж цілих 5 ватт. І вона так непогано гріється. І я навіть в напіврозібраному корпусі відчуваю, як у мене трошки плавляться пальці. Ну, в принципі, що я тут можу сказати? В принципі, камера як камера. На неї поставити іншу прошивку – це ще той челендж з застосуванням паяльника, програматора, великої кількості часу, нервів, зусиль, ще деяких певних зусиль із пошуку файла, який відсутній. І, до речі, ще тут можна файл скомпілювати, по крайній мірі спробувати скомпілювати можна. Але не факт, що вийде. Так. Ну, в принципі, що і варто було довести, обидва процеси, ті, що були на Old Stable і Old Stable, вони закінчилися з помилкою. От туди його. В принципі, я цього, можна сказати, очікував, як би то прикро не звучало. Ну, добре, в принципі, очікувано, хай там як. Отже, стосовно даної камери, що ще я можу сказати? По характеристикам вона начебто непогана, але конструктивні особливості також залишають бажати кращого, набагато кращого, оскільки досить відчутно гріється процесор, а корпус камери не має жодного отвору для вентиляції. Якщо не брати до уваги отвір мікрофона, SD-карти і USB-порту. А так, даний корпус геть вскрізь наглухо герметичний, практично. Практично вскрізь. Зі стандартною, ну, з камерою на стандартній прошивці працювати дуже-дуже важко, оскільки потрібно на свій Android або iOS пристрій встановити якусь програму, яка важить там десь сотню мегабайтів. Погодьтесь, не кожен захоче качати на свій телефон щось таке додаткове, дуже таке велике. На що його ще качати? От, зі стандартними протоколами, такі як HTTP або RTCP або SSH, камера з рідною прошивкою не працює. Необхідно перепрошивати. Для цього, знову ж таки, треба час, нерви, зусилля і багато чого ще. Ну, а після перепрошивки на дану камеру нормально стає більш-менш нормальний Linux. Також я щось таке бачив. OpenVRT сюди начебто можна поставити. Прикольно, камера із OpenVRT. Ну, загалом, я спробую на неї ще записати таймлапси. І якщо мені сподобається їхня якість, я обов'язково їх викладу у наступних відео.
А поки що чекайте. Якщо ви хочете мене підтримати донатом, я знову ж таки традиційно залишаю в описі посилання. Якщо хочете більше цікавих дослідів глянути, можете підписатись на канал, ставте лайк, якщо дане відео було вам цікавим, корисним і інформативним. І обов'язково підписуйтесь на канал. Інакше я прийду до вас у ваших нічних кошмарах і буду вас нещадно в них мучити. А з вами був Цвібель. До нових зустрічей у нових відео. І обов'язково підписуйтесь, інакше зустрінемось у ваших нічних кошмарах. Я попереджаю.